Що ж, відкриття 12-го Одеського міжнародного кінофестивалю по-справжньому можна назвати подією міжнародного рівня. Відомі продюсери, режисери та талановиті актори, селебріті з'являються на червоній доріжці з 14 по 21 серпня. Ми їх чекаємо. Захід розпочався з прес-конференції за участю всіх організаторів. Всього буде 65 картин, гала-прем'єри, флешмоб навіть національний буде. Закриття відбудеться на Потьомкінських сходах. Планують прийняти близько 15 тисяч людей. Запрошені гості дійсно неймовірні. Це Даніель Лабрюль, відомий режисер Тері Гійом, який приїхав з донькою. Він покаже ретроспективу. Це 6 картин. Одна з них дуже довгоочікувана, яку презентували у Каннах людина, яка вбила Дон Кіхота. Та безліч також чекається бізнес-івентів технологічної еліти. Також цьогоріч відбудеться мікс кіно, культури і бізнесу. А ось Вікторія Тігіпа зазначає, що тепер організатори хочуть, щоб ми навчилися заробляти на всьому українському. Тож, давайте почуємо, що ще вона зазначає. В прошлому році у нас була така тяжка ситуація в Україні, і взагалі такий тяжкий локдаун, але ми все ж провели фестиваль 11-й, Одеський міжнародний фестиваль, провели в онлайні, зробили платформу в дуже короткі строки, запустили, вона готова, і ми зможемо продовжувати показувати фільми до нового року, після нового року, прокатувати фільми, які ви подивитеся в рамках цього 12-го Одеського міжнародного кінофестивалю на онлайн-платформі, але пізніше. Дуже класно, що ми все ж маємо офлайн-фестиваль цього року. Про це ми казали, я говорила зі сцени Потьомкінських сходів, про те, що ми зробимо таке в цьому році, але це не моя і не команди заслуга, це так зірки стали, що ми змогли все ж зробити в цьому році офлайн. Подивимося, як далі буде. Час такий непростий, загадувати дуже складно, але все ж команда зробила нереальне. Ми почала працювати над фестивалем буквально після того, як ми закінчили 11-й. І вірогідність була 50-50, що кажуть, буде чи буде офлайн, чи не буде. Але у нас є на бекенді і на бекстейджі, скажімо так, онлайн-платформа, тому ми чувствуємо себе достатньо впевнено, я б сказала. Але хотілося провести офлайн, ми його маємо. 65 картин у нас сьогодні. Ми зберегли всі основні стандарти і програми Одеського міжнародного кінофестивалю. У нас є і гала-прем'єри, і фестиваль фестивалів, є крутий показ присвячений незалежності України. Якщо ви бачите, ми такі всі майже майже всі. Але будемо точно на Потьомкінських сходах 21-го на закритті з національними елементами. Всі знають про наш флешмоб і підтримують його. Вперше в історії фестивалю 21-го числа ми проведемо такий відкритий кінозал, відкриту церемонію закриття 12-го Одеського міжнародного кінофестивалю для усіх бажаючих приєднатися до цієї події. Тож вже 17-ї години до 9-ї будемо зустрічати усіх запрошених гостей на червоній доріжці. Чекайте на ексклюзивне включення від Одеса Лайв.